За 2,2 мільйони гривень Хмельницька міська рада продала землю, на якій розташована колишня будівля музичного училища. За рішення на сьогоднішньому пленарному засіданні позачергової сесії проголосувало 29 депутатів із 31 зареєстрованого. Решта не голосували. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин розповів Суспільному, продаж землі теперішньому власнику ТОВ «Проскурів Інвест» не змінює його прав на будівлю. Є приватна власність. І під приватною власністю тут суб'єкт підприємницької діяльності орендує земельну ділянку. І чи вона орендована, чи вона в постійному користуванні, чи вона в приватній власності, це ніяк не заважає йому, якщо він буде мати на то законні підстави, і зносити, там, добудовувати, розбудовувати, надбудовувати. На орендованій земельній ділянці він має повністю точно такі ж права. З чого ми виходимо? Ми виходимо з того, що ми маємо можливість одноразово отримати хороший платіж і наповнити додатково міський бюджет. Додає, поки власник не надавав міській владі містобудівних планів стосовно будівлі музичного училища. Історичної цінності, каже міський голова, в частині будівлі колишньому готелі не бачить. Міська рада вважає, що пам'ятка не має жодного історичного статусу. Тому що для нас штаб червонопрапорної дивізії – це не історія. Вона з двох комплексів складається. Є інша частина будівлі, там, де каси футбольного стадіону. Це будівля кінця 19 століття. От вона має історичність, вона має доволі таку архітектурну привабливість. Я би був би за те, щоб цю будівлю зберегти. І якби його поділили, цю будівлю свого часу, і це було б правильно, відділивши цю будівлю, яка дійсно цікава з точки зору архітектури, надали цій статус, а цій ні, тоді була б зовсім інша історія. Нагадаю, з 2023 року теперішній власник колишньої будівлі Хмельницького музичного училища ТОВ «Проскурів Інвест» через суд намагається скасувати охоронний статус на всю споруду, який надала Хмельницька облдержадміністрація. Суспільне намагалось взяти коментар щодо подальшої долі будівлі в місцевої адвокатки, яка представляє інтереси «Проскурів Інвесту» в суді. Свого часу з нами на камеру вона спілкуватись відмовилась, як і надавати контакти власників, посилаючись на адвокатську таємницю.